Аби не впала стіна, на вулиці Тютюнників розпочали відновлення підпірної стіни. Опора навпроти 28-ї школи відсиріла під час літніх дощів та стала аварійною. Вона, бачите, сама по собі технологічно зроблена неправильно. Тобто ми бачимо цеглу, яка служить фундаментом. З часом вона почала руйнуватися, і сув ґрунтів призвів до того, що, вон, бачите, який нахил підпірної стінки. Тобто в будь-який момент сила землі, яка буде тиснути на блоки, вона може звернути ті блоки. Аби уникнути аварійної ситуації, на території, де постійно є діти, ремонтники взялися до роботи. Частину підпірної стіни повністю знесуть, на її місці встановлять нову. Ремонтуватимуть у три етапи. На себе скрило трошки. Перша черга аварійно-відновлювальних робіт – це біля школи. Друга черга – ви можете пройти випучення, є ніби посередині, і біля Людкевича вулиці, третя черга. Тобто три ділянки, на яких буде вестися робота. На цей аварійний ремонт з міського бюджету виділили 138 тисяч гривень. Частину стіної опори біля школи відновити мають до 25 серпня, аби ще й дирекція встигла підготувати подвір'я до початку навчального року.